Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про евакуацію українців з гарячих точок та виклики людей, що цим займаються. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії координатор напрямку евакуації «Схід» СОС Ярослав Корнієнко та координаторка з адвокаційних питань «Схід» СОС Юлія Матвійчук. Вітаю вас. Доброго дня. Добрий день. 2 роки евакуації мирного населення з небезпечних територій. Чи пам'ятаєте ви, якою саме була перша евакуація? Опишіть її, будь ласка, коли це відбувалось і звідки? Ми почали в офісі в Ужгороді, куди евакуювався весь Схід СОС, і фонд впровадив гарячу лінію, і туди прийшли просто люди, які хотіли допомагати. І ми бачили гостру потребу в тому, щоб допомагати людям з обмеженою мобільністю виїжджати з прифронту, бо вони просто дзвонили і казали, що не можуть дійти до евакуаційних автобусів, які в певний час в певному місці стояли і чекали, набираючи людей. Це було в Рубіжному, в Сєвєродонецьку і Лисичанську, бо фонд почався саме з Луганщини і допомагав з 2014 року постраждалим від російської агресії. І на Луганщині дуже добре знали цей фонд, знали номер гарячої лінії, звертались, а ми в Ужгороді, куди евакуювалась вся команда, прийшли на гарячу лінію і просто бачили величезну потребу в цьому. І ми почали звідти з 2 людей з 2 мобільними телефонами, які намагалися організувати евакуацію. І найпершим досвідом було в Сєвєродонецьку залишався будинок пристарілих, в якому жили люди з деменцією. Це був приватний будинок пристарілих. І частину людей не забрали рідні. І там не було скла, там в березні, якщо пригадуєте, 22-го було дуже холодно. І нам дзвонила єдина людина із персоналу, яка там залишилася слідкувати за тими, за підопічними. Вона була вже на грані істерики, бо було холодно, не було їжі, їй треба було мити їх, перевдягати. І люди в будинку пристарілих вмирали від холоду буквально. І вона на грані нервового зриву подзвонила, і це була перша евакуація. Ми знайшли Володю, це був просто людина, яка ми знайшли через телефон, в нього був автобус, і його задачею було забрати тих людей, і він це зробив. Скільки тоді вдалося евакувати? Там було 9 людей. Це дійсно жахіття, і перший досвід ваш такий був, але він вдалий, людей евакуювали, врятували від холоду і від тих страшних подій, які там. Які виклики поставали перед вами от спершу, як ви їх долали, з чим стикались найбільшими такими проблемами? Ми стикались з тим, що у нас не продуманий цикл евакуації для людей з обмеженою мобільністю, і це відбувалося просто індивідуально в усіх випадках. Але лінія фронту була розповсюджена на всю країну, да, яка на весь кордон нашими сусідами. І треба було зрозуміти, хто забиратиме людей, в якому транспорті. Ці люди їдуть на прифронт, їм потрібен захист індивідуальний. Да? Вони мають знати, як надати першу домедичну допомогу. Ми маємо кудись розмістити, якщо це людина, яка, наприклад, жила у себе в домівці і за нею слідкував соцпрацівник, а зараз всі евакуювалися, і вона просто лежить, дивиться в стелю, то цю людину потрібно кудись розмістити, де є їжа, де є санітари, які їй допомагають, бо в звичайному шелтері ніхто не буде піклуватись про лежачу бабусю, яка не є їхніми родичами. І ми шукали, де тимчасово розміщувати людей і де довгостроково розміщувати. Нам потрібно було побудувати всю цю логістику, і щодня було від там 10 до 30 людей, яких ми вивозили, і їх треба було дуже швидко кудись діти. А почали ми з нуля, з 2 людей за столом. Тому це був основний виклик. Все відбувалось дуже хаотично, стихійно, і треба було на літу. Бувало таке, що в Дніпро вже йде автобус, там 25 людей, із них 20 маломобільних, а мені треба їх розмістити. А в шелтері тимчасового прихисткового клану добра немає місць, наприклад, тому що там і так вже багато людей, які потребували цього місця. Дійсно, да. Куди дівати, що робити? І вони вже їдуть, мені дзвонять, вони будуть через 3 години, і мені треба вигадати,
куди їх розмістити. І там люди там прямо з потребами. Да, їх не просто не можна просто в шелтер поселити. Це справжня така цілодобова напружена робота, можна сказати, постійні дзвінки, постійні контакти і переживання за цих людей, за долю цих людей в майбутньому. Мені цікаво, яка це команда працює? Хто ці люди? Це звичайні волонтери чи спеціально якісь навчені, набрані фахівці? Почалося все зі звичайних волонтерів, які перетворилися на суперкрутих фахівців. Ми прийшли на гарячу лінію волонтерити, тих, я і мій напарник на той момент, який, з яким ми почали евакуацію. До нас долучались на гарячу лінію інші люди, які знов до нас доєднались потім. Ми знаходили водіїв, які на волонтерських засадах їздили і виконували задачі. Якщо ця людина могла виконати задачу, ми знаходили для неї, знаходили ресурс. Врешті ми почали навчати людей, шукали фахівців, які можуть розказати про безпеку на прифронті, про мінну безпеку, про надання домедичної допомоги, про те, як правильно поратися з ношами, з візочками, як носити людей правильно, як спілкуватися з людьми правильно, як спустити з поверху тих людей. Тому і у нас дуже багатофункціональна команда. Хтось забирає людей, хтось будує і розширює місця для тих людей, хтось шукає ті місця. Юля, наприклад, спілкується з державою щодо проблемних системних проблем в евакуації. Тому нас до 30 людей в команді, і кожен займається чимось своїм. Дійсно, така злагоджена робота і одна на всіх місія. Пані Юлія, ви адвокатіниця з питань координації та евакуації. Які питання ви вирішуєте, що повстає перед вами? Насправді, під час діяльності нашої, під час евакуації, ми з'ясували велику кількість проблем, котра виникає під час евакуації і під час циклу евакуації. Наприклад, в минулому році ми активно адвокатували обов'язкову примусову евакуацію дітей з лінії ведення і районів ведення бойових дій, оскільки ми помітили, що діти залишаються, вони, їх батьки не завжди хочуть евакуюватися і таким чином наражають дітей на небезпеку. Наразі для нас величезним викликом є це пошук місць для розміщення представників маломобільних груп населення, оскільки, на жаль, в державі системно закінчуються такі місця, нові або створюються дуже повільно, або ж ми інколи маємо ситуацію, коли створюються, але не вводяться в експлуатацію. Тому за весь цикл евакуації ми намагаємося знайти якісь проблеми, які можна вирішити за допомогою взаємодії з державою, долучаємо державу або ж інші організації, або ж якісь коаліції міжнародних партнерів для того, щоб евакуація проходила легше або ж з меншою кількістю викликів. Чи були в вашому досвіді такі питання, які не вдавалось одразу вирішити, і там 7 кругів пекла треба було пройти, щоб зробити це нарешті? Мабуть, всі питання. Є питання, котрі вирішуються трохи легше, є питання, котрі вирішуються складніше. Наприклад, системний пошук місць – це дуже складне питання, і ми займаємося ним вже майже рік, і це, на жаль, зводиться до того, що ми вручну вимушені шукати кожне місце, а це інколи неефективно, особливо коли підвищується рівень евакуації, тобто більша кількість людей бажає евакуюватися через загострення на лінії зіткнення і ведуться більш активні бойові дії, більше людей хочуть евакуюватись. Тому це така системна проблема, котра потребує постійної уваги і з котрою ми постійно працюємо. Зрозуміло, дякую. Пане Ярославе, з яких територій ви евакуйовували за цей час людей і скільки вже таких евакуацій здійснено на сьогодні? Ми почали з Луганщини, плавно перейшли до Донеччини, бо Луганщина була тимчасово окупована. І зрештою розширились до Дніпропетровської області, Запорізької. Коли почалася деокупація Херсонщини і Харківщини, ми теж долучилися. І влітку минулого року ми долучилися до зустрічі людей, які перетинають кордон між Росією і Україною. Це єдиний працюючий пункт перетину наразі в Сумській області. Люди з усієї тимчасово окупованої території через територію Росії намагаються дістатися до України. І там на певній ділянці ми допомагаємо їм з логістикою, з тим, щоб від кордону потрапити в цивілізацію. Ви перші українці, можна сказати, які їх зустрічають, від яких вони чують той самий порятунок, звідки вони тікали від тієї небезпеки. А чи були ситуації, коли до вас звертались люди і вам доводилось їм відмовляти, або вони не в змозі були з вами їхати? Опишіть такі історії.
Є така історія, тому що у нас дуже ускладнений процес роботи з людьми з деменцією, особливо якщо людина може ходити і вона може тікати, зокрема. І якщо мова йде про вже вкрай небезпечні місця, ми забираємо цих людей. Якщо мова йде про відносно безпечні, як Краматорськ, Покровськ, Слов'янськ, такі міста, ми намагаємося не забирати людей, тому що у нас просто немає інструменту з ними системно працювати. Тобто індивідуально їхні ситуації вирішуються за допомогою там... міністерств, там, зв'язків, якихось приватних ініціатив, да, але це завжди. Тобто 10 людей просто з обмеженою мобільністю легше евакуювати, ніж одну, іноді, ніж одну людину з деменцією. І ми не маємо механізму такого простого і швидкого покласти людину в... якийсь заклад, да, тому що це потребує дуже великої кількості довідок і документів, але про це, напевно, краще Юля знає. Так, пані Юлія, додайте. Так, на жаль, ми вимушені займатися таким мікроменеджментом, коли ми збираємо прізвища і напряму відправляємо до міністерств або ж до обласних військових адміністрацій для того, щоб шукати місця для розміщення. І коли ми говоримо про осіб з деменцією, дуже складно встановити, по-перше, діагноз попередній, тому що складна процедура для встановлення, і в той же час ми не можемо розмістити таку особу просто в звичайний шелтер, де знаходяться внутрішні переміщені особи, оскільки це інколи наражає на небезпеку, стани бувають непередбачувані. Тому, на жаль, це системна проблема, котра потребує багато уваги і вирішення держави, тому що вона існує не тільки на рівні евакуації, а в принципі по всій країні. Дійсно, це справжній виклик, можна сказати, постає перед вами. Опишіть, будь ласка, як відбувається от сам процес евакуації, скільки він може тривати, з якими, можливо, перипетіями, небезпечними такими ситуаціями ви стикаєтесь, і що далі, куди далі діваєте людей, от як оцей процес відбувається? Звичайно, дзвонять на гарячу лінію і залишають заявку. Це може бути як родич, як сама людина, так і соцпрацівники, які ще є в тих селах або містах, звідки ми забираємо людей. І там зазвичай, якщо вранці нам подзвонити, то на наступний день ми можемо вже забрати людину. Ми веземо, в залежності від області, з якої забираємо, ми використовуємо або потяги, або напряму веземо автівками, але ми розміщуємо тимчасово людей в Дніпрі, в центрі тимчасового прихистку «Океан Добра». І там, коли людина вже в безпеці, коли вона там з їжею, з підтримкою, ми можемо займатися її ситуацією, якщо потрібно відновити документи, якщо потрібно надати медичний супровід, ну, тобто відвести в лікарню, да, яка може їй допомогти. І коли людина вже готова і у нас є місця для розміщення довгострокового, ми це робимо, відвозимо напряму в там якийсь заклад, в геріатричний пансіонат, де б він не був, в Україні або в Європі. Коли є місця навіть там в Німеччині або Норвегії, ми за це хапаємося і веземо тих людей. А небезпека – це в основному обстріли в тих містах та селах, куди ми їздимо. Да? Вони зазвичай непередбачувані і випадкові, да? Тобто може прилетіти куди завгодно. Звісно, там всюди різна специфіка, наприклад, в Херсонській області нас дуже видно з іншого берега, да? І там літають дрони. В Донецькій області нас не так сильно видно, да, але там постійні мінометні обстріли, тому всюди по-різному. Дійсно, наражаючи на себе на небезпеку, рятуєте життя. І добре те, що ви не лише їх, знаєте, евакуйовуєте із небезпечних місць, але й дбаєте про те, щоб їх облаштувати, вирішити їхні всі питання з документами і переймаєте за їхню долю подальшу, як їм далі бути, як їм далі жити. Зараз ви прибули у Дніпро, розкажіть, з якою метою, яка ваша місія саме тут? Наразі ми в Дніпрі, це така...
моніторингова місія у нас для того, щоб провести ще раз весь цикл евакуації, подивитись, де ми можемо, зокрема, юридично підсилити нашу команду, для того, щоб зібрати інформацію з полів, що дійсно зараз відбувається, бо час іде і змінюються виклики. Наприклад, зараз основним викликом для нас є складні випадки, коли люди вже 2 роки знаходяться в транзитних шелтерах, і ми не можемо відновити їм документи через те, що, наприклад, у них ніколи не було паспорту України, і зараз їм потрібно встановлювати особу або ж взагалі набувати громадянство через те, що багато людей жили, на жаль, за радянськими паспортами досудово. І от ми збираємо інформацію для того, щоб описати, підготувати інструкції для нашої команди, для того, аби комунікувати з міністерствами, з обласними військовими адміністраціями і підсвічувати проблематику. А як саме ви збираєте інформацію, з ким ви контактуєте, з нашою владою, з місцевими волонтерами, шелтерами, організаторами? Зі всіма підряд, тобто ми супроводжуємо команду на всіх етапах евакуації, спілкуємося з людьми, багато часу проводимо з людьми, котрих евакуювали, з тими, хто займається евакуацією, з партнерами, проводимо зустріч з тими, з ким це можливо, наприклад, з представником офісу омбудсмана, для того, щоб підсвітити проблему. Тобто збираємо на кожному етапі людей, котрі можуть бути дотичні, говоримо з ними і таким чином аналізуємо інформацію. Пані Юлія, якщо взяти, описати ситуацію взаємодії вас, ті людей, які займаються евакуацією, з державою, на якому рівні вона існує і як вона виглядає? Наразі ми активно співпрацюємо через координаційні штаби, котрі проводяться регулярно в країні. Насправді війна змінила дуже багато в контексті взаємодії між громадськими організаціями, благодійними фондами та державою, в тому числі там, з Міністерством реінтеграції. Інколи цей діалог більш ефективний, інколи менш ефективний, але ми... Принаймні, в нас є діалог, тобто це є площадки, коли ми збираємось, наприклад, кожну п'ятницю, з'ясовуємо питання, що стосується проблематики внутрішньопереміщених осіб, і в нас є змога донести таку інформацію до органів державної влади. Далі вже залежить від них, чи хочуть вони її вирішити, але хоча б ми можемо про це говорити та голосно заявляти. Дякую. Пане Ярославе, нещодавно бачили допис кричущий на вашій сторінці у соцмережі. Знаємо, що, можливо, такі ситуації навіть не поодинокі, коли ви везете людей, евакуйовуєте в конкретне місце, а там відмовляють. Або опишіть ситуацію, будь ласка, і як вирішили, як знайшли вихід? Ситуація в тому, що ще у 22-му році бракувало місць для розміщення наших людей, і ми почали думати про те, як ми можемо на це повпливати, де ми можемо взяти власні місця для наших евакуйованих. І ми почали напрям відбудови, ми шукали громади, які згодні виділяти кошти на утримання таких приміщень, в яких є вже функціонуючі геріатричні пансіонати, і які ми можемо розширити і покласти туди наших людей. Врешті, одним з таких місць була Нересниця. Нересницька громада взяла на себе зобов'язання утримувати місце, яке ми облаштуємо, зробимо ремонт. Ми вклали багато місяців важкої роботи, багато мільйонів, і врешті вони не зробили свою частину договору, да? Вони не затвердили бюджет на утримання цих місць. І зараз ми, вичерпавши всі юридичні механізми співпраці з ними, всі дружні розмови з усіма, ким тільки завгодно, да? Починаючи від цієї громади до облдержадміністрації, міністерств, ми почали комунікаційну кампанію, щоб привернути увагу всіх до цієї проблеми. Крім цього випадку, ми не мали подібних. Це перший, так, такий гіркий досвід, можна сказати. А решта громад виконувала свої зобов'язання. Ось так. Сподіваємось. Наші роботи, проте наші партнери після того, як ми висвітлили свою проблему, говорять, що, на жаль, такі ситуації трапляються в країні. На жаль, попри те, що всі перебувають у складних ситуаціях, попри війну, попри труднощі, які постають і перед вами, і перед людьми, яких евакуюють, на жаль, такі ситуації, сподіваємось, що... Таких буде, більше не буде, можна сказати. Наостанок, ваші побажання українцям? Я бажаю міцних сил, я бажаю не опускати руки, триматися, розуміти, що ми ще боремося, і покладати руки – це неприпустима розкіш для нас зараз, і бути добрими один до одного. Дякую.
Мені є немає чого додати, крім того, що сил нам всім і наснаги в цьому. Разом до перемоги. Дякую вам. Нагадуємо, сьогодні говорили про евакуацію українців з гарячих точок та виклики людей, що цим займаються. В гостях нашої студії були координатор напрямку евакуації «Схід СОС» Ярослав Корнієнко та координаторка з адвокаційних питань «Схід СОС» Юлія Матвійчук. Дякую, що завітали. Дякую вам. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.